росіяни впродовж тривалого часу намагалися томити усіх в страху своїми аеробалістичними ракетами «Кинджал». Вони стверджували, що цю гіперзвукову зброю неможливо знешкодити у повітрі навіть за допомогою сучасного американського комплексу «Петріот». І всі насправді у це вірили, аж допоки українська протиповітряна оборона не навчилася їх знешкоджувати. Тут і впала маска так званої «не збиваємо ракети». До травня 2023 року ракети «Кинджал» справді не збивали. Проте 4 травня вперше було повідомлено про перехоплення «Кинджалу». Російську ракету, випущену з території Росії, перехопили українські сили протиповітряної оборони в небі над Київщиною. Факт перехоплення «Кинджала» комплексом «Петріот» підтвердили і американські урядові джерела та офіційно речник Пентагону. Тож культ «Кинджалів» знищено назавжди. Так президент України заявив під час виступу із нагоди Дня повітряних сил ЗСУ. За словами Зеленського, українські військові довели, що проти російських гіперзвукових ракет «Кинджал» можуть захистити сучасні системи озброєнь. Він зауважив, що з українським оснащенням спільно з системами ППО у агресора немає шансів. Потужні системи дуже ефективні. Вони вже дали вагомий результат не лише Україні, бо кожне знищення російських ракет у нашому небі, особливо таких як аеробалістичні кинжали, ними російські терористи довго хвалилися. Кожен успіх наших воїнів – це впевненість світу, що держава-терорист не здатна зламати спільну безпеку. Сили протиповітряної оборони України щоденно показують свій успіх, збиваючи чи не всі ворожі цілі. Тож світ мусить розуміти, що боятися російських ракет не потрібно. Їх варто знищувати.